Бокс – інтелектуальний вид спорту. Фахівці навіть порівнюють його із шахами. Тут також потрібно розраховувати свої ходи і передбачати відповіді суперника. Двобої в боксі теж можуть закінчуватись матом, нокаутом, а можуть тривати весь завданий час. В фінальних боях відкритої першості міста до 75-річчя боксу прикладів боротьби було вдосталь. Наприклад, северодончанин Богдан Петров за лічені секунди розібрався із своїм суперником Андрієм Сміловенком із Свердловська. А от наступний бій тривав усі три раунди. Стас Руднєв, вихованець краснолучського тренера Володимира Кочерженка, задля перемоги пролив чимало поту. Дуже тяжкий бой, суперник хороший, там, за счет швидкості і, не знаю, сили, мабуть. А суперник чим був тяжкий? Ударами і на витримання. Всього турнір зібрав 112 учасників із 13 міст Луганської та Донецької областей. Краснолуцька збірна нараховувала 22 спортсмени. В ній представлені боксери спортклубу «Білий квадрат» та дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Це підопічні тренерів Миколи Кравченка, Миколи Шайдуліна та Павла Попова. Краснолуцькі боксери – грізна сила на рівні регіону. Але теперішнє покоління все одно поступається своїм попередникам у кількості здобутих титулів на більш високому рівні, говорять тренери. Масовість, звісно, не така, дуже багато спортивних секцій. Зараз розвивається тхе-кван-до, кунг-фу. Молодь якось розсипається по цим всім клубам. Но потом все равно возвращается и продолжает заниматься боксом. Молодежь доводится до хороших результатов до 18 лет, а потом и уходят в армию служить. Краснолучи имеют очень большие традиции. У нас подготовлено в городе 2 победителя первенства Европы, 3 победителя первенства Советского Союза. Один із відоміших спортсменів і тренерів «Красного луча» – Анатолій Сергієв. Його робота і його вихованці – зразок для теперішнього покоління боксерів. Анатолій Куприянович Сергієв, який за свою життя спортивну, яку він посвятив нашому місту, підготував 2 майстри спорту міжнародного класу – це Звірєв і Долоунь, побідителі первенства Європи серед молоді. Владимир Степанович Волков, победитель молодежного первенства страны. Есть у нас перспективные парни. Очень-очень-очень жалко, что наш очень хороший перспективный парень уехал в Харьков учиться. Это Сергей Иванюгин. Это был один из тоже хороших бойцов у нас, боксеров. Также нас боксировал Назаров Олег, тоже очень перспективный парень. Пам'ятати боксерів, які прославили місто – справа честі, кажуть організатори. На всіх краснолуцьких турнірах ветеранам спорту особлива шана. В п'ятницю було торжественне відкриття. Марина Вікторовна Філіпова награждала наших ветеранів почетними грамотами і призами, які були учреждені Городської федерації бокса і управління сім'ї, молодежі і спорту. Головним суддею був арбітр міжнародної категорії Равіль Сахабуддінов. Здобутки ж краснолучан у відкритті першості міста такі. Наші спортсмени у 16 фіналах завоювали 3 золоті, 3 срібні та 4 бронзові медалі. У загальнокомандному заліку перше місце вибороли антрацитівські боксери. Краснолучани стали другими. На третій сходинці розташувались представники ровеньків. Четверте місце – у киян. Олександр Ковальчук, Ірина Куйбіда та Дмитро Коробков. Новини телекомпанії «Луч».